Шмату! Вот! Нормально, ой, пропусти. Ми прийшли подивитися зараз на ситуацію, в якому стані це приміщення знаходиться, і ми повинні прийняти а. Правильні рішення в юридичному полі, б. Правильні рішення, враховуючи суспільний резонанс. Що мається на увазі для засобів масової інформації в юридичному полі? Такої форми, як передача на баланс, в принципі, не існує. Щоб ви зрозуміли. Тепер. На даний момент повідомляємо, на що визначений житловий будинок знаходиться на балансі громадської організації Російське товариство імені Пушкіна. Підпис Сквик, заступник директора департаменту. Правильно. Голові Російського товариства професору Правосу. Пане Дюкові. Ви ж так само до мене телефонували, хотіли прийти на прийомне рішення. Я ще раз вам кажу. Причому тут колабораціоністи чи не колабораціоністи? Ми прийшли сюди з одною метою – подивитись на стан цього приміщення. Моє таке враження, бо вони самі, комісія казала, у нас в бюджеті грошей нема. Нам треба реалізувати всі об'єкти, які ми можемо продати. І таким чином вони той об'єкт комусь хочуть потім передати з якимось зиском до бюджету. Кому? А кому, то ми не знаємо, то вже ж не можемо знати кому. Але ж відібрати від російського товариства, розумієте? І таким чином російське товариство виходить на вулицю і йде на Майдан. За 15 років ми заплатили комунальні послуги і утримання цього будинку стільки, що нехай повертає нам гроші, приходить, я йду звідси. Мені то не треба. Но я гражданин України. Но русского происхождения. Я налогоплательщик. И я требую от власти за мои налоги отношения к гражданину Украины. Это мое право требовать. Если они не будут выполнять мои требования, я откажусь платить налоги. А если 12 миллионов русских откажутся платить налоги, что Украина потеряет? А какие-то вандалистские думки есть? Ні, чуєш, отець, тепер заходимо, витираємо ноги, підемо, допоможемо. Скажи, а що там? Сьогодні влаштовувати провокацію? Ніяких провокацій. Як це ніяких провокацій? Кожного року влаштовуєте провокацію для камер російських телеканалів. Та яким камери? Обвішані георгіївськими ленточками. Це що таке? Прапор перемоги. Прапор? Радянський прапор, радянська символіка і георгіївські ленточки? Це прапор перемоги. Шановний пане Калинюк, для вашої ж безпеки я вам рекомендую сьогодні залишитись вдома і не влаштовувати ніяких провокацій. Будь ласка. Сидіть вдома, спокійно, тихо і не провокуйте людей. Сьогодні наказаний. А мене за що? А мене за що? Отже, сьогодні в ефірі Радіо Свобода ми спробуємо з'ясувати, чи потребує московський патріархат в Україні особливого статусу. Будемо це робити із речником відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви Московського патріархату, отцем
Миколаєм Данилевичем. Вітаю вас, отче. І релігієзнавцем Людмилою Філіпович. Вітаю вас, пані Філіпович. Ну, перед тим, як ми докладніше почнемо нашу розмову, власне, наведемо докладніше тези цього законопроекту, який є номер 4511, дата реєстрації 22 квітня цього року. На сайті Верховної Ради ми пересвідчилися, такий законопроект є. І там серед ініціаторів понад десяток відомих депутатів, Бригінець, Тимчук, Висоцький, можна довго перелічувати. Про що йдеться, власне, в цьому законопроекті? Послухаємо. Стаття 2. Дія цього закону розповсюджується на релігійні організації, які проводять свою діяльність в Україні і одночасно мають підлеглість релігійним центрам у державі, яка визнана Верховною Радою державою-агресором. Стаття 7. У разі систематичного порушення законодавства України, встановлення факту співпраці з представниками мілітарно-терористичних угруповань, державний орган, що уповноважений здійснювати реєстрацію статуту цих релігійних організацій, ініціює припинення діяльності релігійної організації на території України. Моє перше запитання буде гостю студії, пані Філіпович. Ви як підтримуєте такий законопроект? Знаєте, ні. Мені як релігієзнавцю дуже прикро, що такий законопроект з'явився. І поясню чому. Будь-які наступні законопроекти, вони не мають права погіршувати попередні, і особливо, якщо ущемлюються права якихось людей за віросповідною ознакою. Цей проєкт абсолютно направлений на минуле. Ми бачимо, що там є дуже багато норм, які відповідають тій дійсності, від якої ми відреклися і яку ми добили як гідру на Майдані Незалежності. У чому саме? А саме тому, що вводиться контроль з боку держави, пряме втручання в діяльність релігійних організацій, навіть якщо їхня діяльність не подобається державі. Я думаю, що такий конфлікт, якщо і виникає, його треба вирішувати не дискримінаційними законами, а іншим шляхом. Я правильно розумію з тексту цього законопроекту, що якщо дійсно буде визнана певна організація такою, що, цитата дослівна, співпрацює з представниками мілітарно-терористичних угруповань, то це без суду буде заборонена ця релігійна організація. Так? Судя по всьому, да. І що це до державний орган так вирішуватиме? Ну, зараз це департамент у справах релігії, національності і мови при Міністерстві культури. А в свій час це був комітет, і абсолютно ті самі на нього покладаються функції, які існували ще з радянських часів. Контроль, утиснення, втручання, пряме втручання. Я думаю, що зараз ми не можемо цього допустити, тому треба шукати інші моделі, як вплинути на діяльність церкви, яка не подобається, скажімо, суспільству, але або не відповідає політиці держави, зокрема в сфері забезпечення її безпеки.